Ну і про бюджет 2014 говоримо із нашим гостем, головою комітету економістів України Андрієм Новиком. Добрий день, Андрію. І от перше моє запитання, дійсно, стосовно бюджету дуже багато різних суперечень лунає, але от опозиція вимагає скоротити витрати на утримання органів державної влади і держапарату на 20 мільйонів гривень. Чи є це доречним така сума? Ну, 20 мільйонів гривень нічого не вирішить, насправді. Тому що, наприклад, збільшення бюджету тільки Міністерства внутрішніх справ на цей рік заплановано понад 3 мільярди гривень. Тобто це більше, ніж на 20% порівняно з минулим роком. І в цілому по силових структурах збільшення бюджету йде 15, 20, 25%, по деяких навіть 30%. Я думаю, що в умовах гострої економічної кризи, в яких ми зараз знаходимося, настільки багато збільшувати фінансування силових органів, ну, просто нераціонально, недоречно. Ці гроші набагато важливіше було б спрямувати або в реальний сектор економіки, або на соціальні статті. До речі, про соціальну складову. Збільшення мінімальної зарплати передбачено лише 83 гривні, прожитковий мінімум 80, а мінімальна пенсія ще більше в лапках 65 гривень. Це впродовж цілого року. Тобто це приблизно на 5-5,5% за весь рік, що приблизно відповідає рівню інфляції. Тобто сам уряд закладає, що реального підвищення доходів населення не буде. Для простого населення, по суті, цей бюджет є аж ніяк невигідним, можна так сказати. Хоча влада називає цей проект бюджету соціальним. Ну, я не знаю, як можна назвати соціальним, коли зростання соціальних платежів йде на рівні показника інфляції. Як це можна назвати соціальним, це дуже важко уявити. Так. Я би сказав коротку характеристику цього бюджету. Бюджет 2014 року – це є народу шиш, а владі шик. Тобто влада буде шикувати, а народ буде просто виживати, хто як зможе. І причому влада буде шикувати лише центральна, тому що 80% доходів бюджетної системи буде спрямовуватись в центральний бюджет. А всім решта місцевим бюджетам, обласним, міським, районним, селищним, сільським, залишають лише 20% доходів. Тобто це є гіперцентралізована бюджетна система. І от у вас в сюжеті говорили, що регіони вимагають прийняття цього бюджету. Я собі не уявляю, який регіон може вимагати прийняття такого бюджету, в якому регіонам майже не залишають бюджетних ресурсів. Тобто це, ну, не більше, ніж обман. Це була думка представниці комуністичної партії. Ну, це зрозуміло. А далі хочу вас запитати. От державний борг за запропонованим проєктом бюджету буде становити близько 1,5%. Тобто він дуже значний. Ще плюс кредит 15 мільярдів від Росії. Тобто як Україна, ну, збирається не повертати такі борги? Ну, насправді, дійсно, державний борг заплановано збільшити в цьому році ще на 115 мільярдів гривень. Це дуже велика сума. Крім того, дефіцит бюджету вже згадали 60 мільярдів, а це майже вдвічі більше, ніж закладався дефіцит бюджету первинний в минулому році. Тоді закладалось 35 мільярдів, зараз вже планується 60, тобто майже вдвічі збільшується дефіцит бюджету. При цьому дуже багато статей доходної частини бюджету є так званими статтями ризику, які можуть додати до цього дефіциту. Ну, зокрема, заплановано доходів від приватизації 17,3 мільярди гривень. Це є в 15 разів більше, ніж отримали реально від приватизації минулого року. Тобто, звідки такі ілюзії про такі великі суми від приватизації, важко уявити. А це значить, ця сума майже вся додасться до дефіциту бюджету. Наступний цікавий рядок. Національний банк України має перерахувати уряду 23 мільярди гривень. Як в тому стані, в якому знаходиться Національний банк, де він візьме таку суму? Ця сума, ну, зараз, ну, непідйомна для Національного банку. Якщо мова йде про друг нових грошей, тоді нереальним буде низький показник інфляції, який закладається, 4%. Тобто уряд, ну, бюджет сформований так, що від опозиції, опозиція зараз має вимагати не перегляду окремих статей, а перегляду бюджету в цілому, тому що він просто нереальний. По-перше, він побудований на нереальному макропрогнозі ріст ВВП 3,5%, а самі оптимістичні оцінки світових фінансових організацій – це є 0,5%. Тобто звідки буде виконуватись тоді доходна частина, якщо на такому нереальному макропрогнозі все побудовано, всі показники? Тобто опозиція зараз має вимагати просто перегляду бюджету як такого, тому що там проблема не в окремих статтях, там проблема в співвідношенні доходів, витрат, у співвідношенні центральний бюджет, місцеві бюджети, про що я говорив, яке жахливе, 80 на 20. Тобто треба, ну, кардинальні структурні
інші показники, а не окремі статті. Ну, а яким є цей бюджет для малого і середнього бізнесу? От, ну, ви знаєте, малий і середній бізнес, в принципі, я би радив ні на що особливо не розраховувати, тому що якщо говорити про бюджетні витрати на так звані статті розвитку, зокрема по системі держзакупівель, то ми розуміємо, що шанси отримати держзамовлення мають тільки наближені до влади крупні бізнес-структури. Малому і середньому бізнесу, якщо щось і попаде, ну, це приблизно буде гола кістка і не більше. Тому підприємцям я раджу розраховувати лише на власні сили, тому що, на жаль, немає у нас економічної, зокрема, бюджетної політики справжньої, яка би стимулювала розвиток малого і середнього бізнесу. Йдуть тільки слова, тільки розмови про це. Так само, як йдуть розмови про розвиток місцевого самоврядування, а по факту, я вам на цифрах довів, місцевому самоврядуванню не дають власних бюджетних ресурсів. Ну, а попри блокування, все ж таки, опозицією трибуни, як думаєте, прийме влада цей бюджет саме в четвер, 16 січня? Ну, я не знаю, чи саме в четвер, ну, якщо називається навіть конкретний день, ну, так, значить, це, напевно, якась є впевненість в цьому. А от ви згадували, що 3000 поправок. Так. Ну, я більш ніж впевнений, що суттєвих поправок, змін внесено не буде до первинного цього проєкту, який проголосований в першому читанні. Якщо і будуть якісь зміни, то, ну, хіба що якісь лобістські групи ще трошки окремих статей на свої потреби пролобіюють, не більше. Тобто суттєвих структурних змін не буде, а саме зміни структурних співвідношень в бюджеті, саме це те, що треба робити. І що, до речі, має вимагати опозиція, тому що це сьогодні ключове питання, особливо на цьому сесійному тижні. Добре, дякую вам, Андрій. На жаль, у нас не так багато часу. Нагадаю, в нас в гостях був Андрій Новак, голова Комітету економістів України. І говорили ми про бюджет 2014.